Субота ранку. Аграрії, селяни та звичайні українці починають сходитися під офіс президента на акцію протесту. Вимагають зустрічі із президентом України Володимиром Зеленським. Поки чекають, насолоджуються українською музикою. Аграрії розповідають, ринок землі підтримують, але мають претензії до законопроєкту. Згідно того закону, який сьогодні має голосуватися, на першому етапі зразу дозволяється, відкривається ринок землі для юридичних і для фізичних осіб. І в цьому ми вбачаємо загрозу. Не можна одночасно відкривати ринок землі для фізосіб і для юридичних осіб. Треба йти поетапно. Хвилюються, що право купувати землю матимуть іноземці. Чому це продати сільськогосподарські призначення, які люди роблять на них і прийдуть іноземні і будуть керувати тут. Після години очікування до мітингарів виходить представник Офісу президента. Каже, готовий прийняти звернення від учасників акції. Підпис у нас, ми вам дякуємо. Дякуємо, що ви приїхали, незважаючи на зимну погоду. І ще раз хочу сказати, це лише перший етап. Подалі нас ще дуже багато спільної боротьби. Поки одні йдуть грітися, інші мітингують під парламентом. У нас залишилося 70-75% нашої землі української. Якщо ми зараз продадимо, наші внуки, наші діти будуть уже рабами на цій землі. Товаром торгувати можна, земля не товар. Галина від самого ранку під Верховною Радою. Яка собівартість землі? Як можна торгувати землею, як її собівартості не існує? Собівартість – це трудозатрати плюс прибуток. Ми її не виготовили. Натомість інший учасник акції вважає, що землю продавати можна, але треба встановити правильну ціну. Встановіть нормальну ціну землі, коли я буду знати, що вона правильна, я тоді буду розпоряджатися. А кричать, що там це продажа всього, ніхто вас не заставляє продавати. Продаж – це добре, але не в сьогоднішній інтерпретації, те, що нам пропонують. Тому що ми і так власники своєї землі. Ми маємо право її обробляти, передавати в оренду, і вона переходить в спадок нашим дітям. Дізнавшись, що депутати розглядатимуть усі 4000 правок, люди починають розходитися. Утім, обіцяють знову прийти, якщо їхні вимоги не почують. Євгенія Колашвілі, Віктор Сніжко, 5 канал.